Чому я не хвилююсь так сильно через новини? Тому що я вже давно прийняла собі той факт і взагалі змирилась з тим, що я нічого не контролюю зовнішнього. Внутрішнє так, а зовнішнє дуже мало. Там не знаю, ходити на спорт, це я можу контролювати. А щоб контролювати прям все, якби в мене немає такої преференції, я не Бог. І тому найбільше зараз стресують люди, які дуже сильні контрольори. Це печально. Тому мій посил такий: займайтесь тільки тим, що вас збудовує, а не руйнує. Тривога, вона дуже сильно руйнує і здоров'я. Якщо ви побачите, більшість таких от сильних психосоматичних хвороб, які не лікуються, вони всі від тривоги. Немає сенсу. Ми все одно помремо. Я сподіваюся, що ця от криза, яка зараз є, вона, це як перехідний етап просто до нового, до нових сенсів, нових підходів, бо ці старі бумерські підходи, вибачте, це просто крінж. І в такому світ уже не може жити, бо воно нерелевантно. Люди вже думають по-іншому, більш усвідомлено.